Чому дві рідні сестри, які виросли в одній сім'ї, проживають абсолютно різне життя? Старша пам'ятає маму суворою, а молодша каже, мама була теплою. Одна легко довіряє людям, будує близькі стосунки, не боїться помилятися, а інша постійно запитує себе, чи достатньо я хороша, не вміє відмовляти, живе так, ніби весь час складає якийсь невидимий іспит. І справа не обов'язково в тому, що когось любили більше. Коли народилася старша сестра, її мама була зовсім іншою людиною. Можливо, вона лише вчилася бути мамою, боялася помилятися, більше контролювала, більше тривожилася. А коли народилася молодша, мама вже мала зовсім інший досвід. Можливо, вона стала більш впевненою, а можливо, втомленою. І вже зовсім інакше дивилася на життя. Тому діти зустрічають не просто одну й ту саму маму. Вони зустрічають маму в різні періоди її життя.